На сьогодні по області підготовлено та відремонтовано майже 250 одиниць дорожньої техніки. Щоправда, більшість із них – автомобілі десятирічної давнини. А от на базі експлуатаційної дорожньої організації ДЕД, що в місті Житомирі, вантажні установки протиожеледної суміші нові й сучасні – німецького виробництва. Станом на сьогодні у філіях дочірнього підприємства «Житомирський облавтодор» розроблено плани зимового утримання доріг. Заготовлено 50 тисяч тонн фрикційних матеріалів. Проблемою на сьогодні є пальне. В резервах його обмаль, втім, обіцяють найближчим часом цю проблему розв'язати. Ну, середній обикновенний там режим роботи в зимніх умовах по посипці, десь на сутки треба порядка 10 тонн топлива по області. Це так мінімально. Резерви зараз є, але вони складають там порядка 7-8 тонн горючого. Житомирська облдержадміністрація з обласного бюджету виділила близько 1,5 мільйона гривень для закупівлі паливно-мастильних матеріалів на випадок виникнення надзвичайних ситуацій. Це питання має бути вирішено. Запас вже повинен бути зроблений першочерговий. Далі, як я сказав, вже буде проведений тендер, закінчиться тендер щодо 1,3 мільйона, який виділений з обласного бюджету. Зараз райдержадміністрації, перш за все, передбачають в районному бюджеті кошти на осінньо-зимовий період. По-друге, вони заключають договори з підприємствами, які функціонують, які працюють на території того чи іншого району або тієї чи іншої сільської селищної ради. Голова облдержадміністрації також тримає під контролем стан погашення заборгованості із заробітної плати працівникам служб автомобільних доріг. Допоки що із робітниками розрахувалися за літні місяці.